біді, єдності та мужності українців підтримують люди з усього світу. Ось і зараз приєдналися дизайнери, аби розповісти про війну в Україні. Вони розробили плакати і розробили ілюстрації. Сьогодні ми поділимося тими роботами разом з гостями, які прийшли вже до нашої студії. Це Анатолій Меньків, голова Дніпропетровського осередку спілки дизайнерів України, і Оленою Барановською, президенткою Міжнародного фестивалю дизайну. І ми знаємо точно, що усі люди, які приєдналися, вони з багатьох країн світу, вони всі розуміють, вони всі знають, вони підтримують українців зараз у тому, що ми всі переживаємо. Скільки країн, скільки людей відгукнулося, приєдналося, і взагалі, як вони ставляться до нас зараз? Присоединились, дизайнеры начали делать плакаты сразу вот в первые дни войны. Они начали присылать нам в поддержку, они писали письма, они спрашивали, чем помочь. И вот, ну, вот сейчас на данный момент еще шлют и шлют работы. И сейчас 21 страна мира уже прислали. 21 країна. Ну, от, дивіться, оце зараз тут ми можемо ось так показати, так, дизайнери та художники світу висловлюють свою солідарність з Україною. А ми бачимо, що тут от Україна, Польща, Іран, Мексика, Швейцарія, Італія, США, Франція, Туреччина, Японія, Китай, Ізраїль, Косово, Литва, Канада, Угорщина, Румунія, Південна Корея, Узбекистан і Португалія. Ну, 21 країна, насправді, це... І Індонезія ще. І ще, так, звичайно, прислала, звичайно, да. Звичайно, що ми все це бачимо, знаємо. І тоді, якщо ми будемо дивитися вже на ті роботи, ми зрозуміємо, що люди переживають і як вони разом з нами. Чим вони діляться з нами? Чим найбільше діляться? Добрий день. Знаєте, доволі-таки дуже приємно те, що осознавати, що весь мир з нами. Там, і творчі люди, і прості люди, і там, люди, которые находятся в бизнесе, там, те плакаты, которые нам высылают, они довольно-таки очень добрые, и они всячески показывают то, что весь мир с нами, там, он солидарен с нами, там, он болеет вместе с нами, там, и он как бы сострадает с нами. Там, да, там. Но и весь мир верит в нашу победу. Там, это очень важно, там, что там, те люди, которые там активные, они довольно-таки очень долго уже с нами находятся, потому что этот фестиваль, который мы делали, там, да, там, он уже 19 лет проходит. Там. И там, мы собрали большое количество людей творческих, активных, и люди всячески показывают там, свое отношение к, и там, через искусство к тому, тем событиям, которые происходят у нас в стране. Там, да, там. Они хотят мира, они хотят спокойствия, они хотят уничтожить зло, чтобы зла не было там, и всячески как бы поддерживают нас во всем там, да, там, и морально, и духовно, и материально. И, как бы... и они вот пишут, вы уже победили. Ну, то есть многие пишут, что вы уже победили, мы это знаем. Ну, от, ми бачимо зараз ось ті роботи. Тут я не знаю, з яких країн ми можемо здогадуватись, так, приблизно. Угу. Але ось, ну, розкажіть про тих людей, які це пишуть. З України. Угу. Ну, знаете, плакат – это довольно-таки емкий язык. Это своего рода, там, это есть язык. Там, да, там, и через плакат даже вот, в 41-м году он сыграл большую роль. Там, любой плакат он несет большую смысловую нагрузку. И то, что мы видим более компактных формах, в компактном тексте мы видим с вами там четкое отношение к той или иной ситуации. Там. Ну, насправді, і яскраві. Ми бачимо такі роботи, які виконані професіоналами. Тобто ми бачимо, що люди, вони не перший день взагалі в тому знаходяться, вони знають, вони вміють, вони розуміють, що треба подати, як саме, і вони ще плюс до того всього висловили свою власну думку, своє власне бачення і свою позицію. І ось тут чітко зрозуміло, яка позиція у людей, які надсилають плакати, як вони хочуть нас підтримати. Я знаю, що ви багато плакатів вже роздрукували, показали, і вони вже мають вплив.
Да, мы используем многие площадки в нашем городе, и мы используем и волонтерские площадки, мы используем и творческие площадки, мы и библиотеки используем. Мы хотим донести до жителей нашего города, что мир с нами, там, да, там, через плакат, там, через то состояние, которое как бы существует в мире, там, и это состояние, оно довольно-таки очень емко там отображается в наших плакатах. И, да, и это, ну, мне кажется, очень важно сейчас на данный момент понимать, что люди волнуются за нас, они действительно, они не просто ну, где-то там сидят, а вот проявляют какую-то активность, присылают плакаты. Ну, їх можна сказати так, що це така власна, їхня власна ініціатива, яка була просто, от в них був поклик. Да, от знаєте, що інтересно, ви ж знаєте, що ми кожен рік проводимо фестивалі, і от в цьому році там були самі удивлені, там, что мы ж не просили их присылать нам плакаты. Пока мы были в шоке, да? Пока мы в этом состоянии, они, то начали. Они начали активно работать и начали высылать нам свои проекты, свои работы. Там, и оно спонтанно само появилось. Там. Но эти плакаты уже участвуют вот в акциях. Также объявили акцию «Четвертый блок», харьковчане, да, харьковский проект «Четвертый блок». Они тоже объявили «Мир с нами», «Оставайся с Украиной», да, там плакатную акцию. И эти плакаты уже участвовали в демонстрациях в Америке, в Словении, то есть в разных странах, где люди выходили на демонстрации, они эти плакаты несли с собой. Насправді це так може підкріпити, тому що ми розуміємо, як люди до нас ставляться. Ми розуміємо, що ніхто не просив, а вони самі. Вони за власною ініціативою, за власним бажанням, вони приєднуються, вони вболівають, вони переживають, хвилюються і роблять усе, щоб таки ми перемогли і щоб, ось як ви кажете, ми вже для них переможцями. Переможцями є. Ну, тут справді різні ідеї. Хтось так бачить. А чи відрізняються там країни, ну, люди з країн Сходу, наприклад, з своїм баченням, так, від європейців? Ось, чи помітили ви, ну, взагалі, є якісь там особливості? Як вони це бачать? Як вони це подають? Ну, понятно, що у кожного там різна історія і різні школи. Там, да, многие говорят, что они сами пережили войну. Но вот Иран, там другие страны, они говорят, мы сами пережили, мы очень хорошо понимаем, что происходит в мире, и да, там у нас, то есть, и они всячески вот, нас поддержат. И знаете, что интересно, то что плакаты шлют каждый день почти. Там, народ настолько активный, мир весь очень активный, он настолько позитивно к нам относится, и вот мы видим, даже вот, творческие люди, они как бы, знаете, они должны немножко далеко там быть от военных событий, но они настолько вошли вот в это состояние, там, да, там, и они прочувствовали боль нашу, там, да, и вот, чем могут, тем и помогают. И то, что они делают, им большое спасибо, потому что как бы со своим действием, своей работой они показывают, что они с нами. Плакати висять також у волонтерських центрах, і плакати висять разом з тими плакатами і з художніми роботами, наприклад, в будинку мистецтв. І люди, які вже приїхали туди, поселилися як переселенці, вони бачать, вони розуміють, що увесь світ з нами зараз. И это очень объединяет, это очень поднимает. Ну да, это поддержка, это колоссальнейшая поддержка, моральная поддержка там, для людей, когда они видят, что не только там все плохо, там, да, там, нас уничтожают, но что есть что-то, то, что может обогреть там, да, там, отношения других стран к нам, там, да, там, что мы не одни со своей бедой находимся, а с нами находится весь мир, там, нам помогает весь мир. А скільки ви підраховували, скільки вже плакатів є на сьогодні? Скільки вони вже... їх все більше і більше, ну, около 100, мабуть, вже є, да. І, ну, вместе з ілюстраціями. Ну, що цікаво, що от дизайнери з України
мало кто может работать в таком состоянии. А, так, звичайно, людям дуже важко зараз перенести шок. І навіть ось те звичне, що було раніше, те, що вони робили постійно, треба себе зараз змушувати працювати і виплеснути. Тому що той біль і те все, що стиснуло, його важко. Да, от в основному працюють ті, хто куди-то вже змог евакуїруватися і як-то чувствують більш-менш себе в безпеці, от вони можуть працювати, починають, да, там якісь мислі їм приходять в голову. И что интересно, вот иллюстраторы больше работают наши. Они все-таки, наверное, вот свои переживания они на бумагу переносят. И, наверное, им проще, чем, допустим, создать плакат. Плакат нужно вот, переработать какую-то мысль, более емкую сделать. Не просто проиллюстрировать ситуацию. А... Ну, иллюстрация, вона ж так. Вона передбачає вашу думку и ваше бачення. И вы можете декілька этапов иллюстрировать, якщо це потрібно, так? То тут... И прописать, возможно, что-то можно. Ну, да. Да. Некоторые иллюстраторы, они говорят, что это им даже помогает пережить ситуацию, они просто вот выплескивают пережитое на бумагу. Так, скільки з України, які, ну, ти, взагалі, от ви дуже щільно завжди спілкувалися з дизайнерами, так, як взагалі люди з спілки дизайнерської, як вони зараз перепрацьовують? Чи... Знаете, сейчас... Харьковчане пока сидят, да, мы прекрасно понимаем, что люди сейчас находятся в таком состоянии, где он не в состоянии нормально там сидеть в мастерской там, и что-то делать. Там, потому что очень много беженцев, очень много там всевозможных событий, которые происходят у них в жизни, там им не дают полностью там сесть и отдаться искусству. Поэтому украинцы, то есть украинцы там, да, они не так много сейчас работают, о чем мы говорили. Может, треба себе змушувати навпаки, тому що, знаєте, як люди творчі, вони все одно це залишають. Вони не можуть не показати, так? Їм це потрібно, це їхні... Это, наверное, от характера зависит человека или от какого-то там... А ви можете, ви працюєте чи ні зараз? У меня мои плакаты там были, ну, показывали, да, но это были плакаты, которые я до войны делала, ну вот именно против войны. А сейчас я как бы понимаю, у меня, ну вот я хочу на эту тему сделать плакат, на эту тему, но не могу. Не получается как-то собраться, да, вот собраться, сесть, сосредоточиться. Очень тяжело сосредоточиться, да. Ты все время распыляешься, думаешь, вот сейчас сяду, и тут что-то взорвалось, что-то случилось, и ты начинаешь опять скринить новости, и... Ну так. Да, или помогать где-то там что-то искать нужно кому-то, какие-то там то обувь, то рюкзак. Мы сейчас занимаемся волонтерской деятельностью, и мы сейчас печатаем плакаты, там, да, там работаем с иностранцами, которые присылают нам работы, там развешиваем плакаты по разным центрам, там, да, там как бы вот то, что мы сейчас сделаем. Там, это механическая работа идет лучше. Ну вот мы бачим, что тут есть и такие ось работы також. Це можливо, вы зараз можете про них трошки розповісти. Да, это из Украины работа. Иллюстратор делал. Иллюстрации, мабуть, от вони якось йдуть більш так розширено, так? Я так розумію. І тут ми бачимо, як люди сприймають, от, як вони бачать, так, там то дерево, так, і там на дереві щось, то так цілісність України показують, то десь єдність. Тобто дуже багато різних тематик, які об'єднують одну. І тут ми це все можемо зрозуміти. Ну, дуже, я вам скажу, і складні. І роботи і складні водночас, і трошки легші такі, які можна сприймати. Тобто дуже багато різного жанру. Да, і є позитив. От в цих роботах є позитив, де нет вот этой безысходности, там, да, там, где мы видим, что все-таки вот, в работах видно там, любовь друг к другу, там есть победа, ощущение там, силы украинской армии, украинского народа, там, единение, там, это вот, передается в плакатах, и наши там, коллеги, то есть, дизайнеры, художники, они очень емко это передают в своих работах. А, пане Анатолію, ну я
знаю, що ви завжди брали участь і у виставках, і взагалі ось в таких роботах, тому що із 2014 року ще також і були у вас виставки, присвячені війні в Україні. Тобто ви завжди, завжди ви щось працювали як художник, як дизайнер, ви викладалися. А чи зараз це у вас є, і чи працюєте ви як особистість, як художник? Ну я ще займався арт-терапією, там, да, там, от я з 14-го року, там, в госпіталі нашому займався арт-терапією, там, допомагав людям вийти з поствоєнного синдрому через іскусство, там, і, знаєте, це настільки ефективно, і то, от тоді я зрозумів, що іскусство має велику значимість для человека, там, и это не просто там красивая картинка у вас висит там на стенке, там, или вы что-то рисуете, кажется, да, я ерундой занимаюсь, а нет, там, настолько колоссальная разгрузка психологическая, это настолько вы как бы там начинаете собираться, становитесь цельным человеком, вы понимаете, что вы в состоянии творить, там, вот это состояние творчества, там, да, там, когда вы там понимаете, что вы можете что-то создать там своими руками, это большую роль играет для психики нашей там, и то с теми ребятами, с которыми я работал тогда, они настолько как бы быстро выходили с этого поствоенного синдрома, там, и они реабилитировались, там, и они начинали по-другому уже смотреть на мир, там, и причем настолько там, это в течение там, 2-3 занятий я человек выходил от, с этого состояния. А зараз, от, чи є зараз можливість цим займатися у вас? Чи поки що це ось те, що є на сьогодні, це плакат, це ілюстрація, це збір і об'єднання України? Да, там, ну, ми ще много проводимо. Как бы многие люди спрашивают, тоже иностранцы, да, они расспрашивают в деталях все, и мы, ну, несем какую-то информацию, доносим им, да, что у нас тут происходит. Они, ну, даже такой вопрос задавали очень аккуратно, говорит, а может быть, вам нужно было сдаться сразу? Очень, говорит, извините, я очень аккуратно, я вот просто как мысль, я говорю, ну это как... Это в начале, ну, было. Да, это в начале. Ну, я говорю, ну да, даже если бы наше правительство сдалось, ну, народ бы не сдался. Народ а украинцы мужні, украинцы сильні, украинцы витривалі. И мы еще помним... Так. Ті года, 37-ї і всі остальні. Так, тобто, ми розуміємо, не зламані, тому що це справді в нас закладено, і тут іншого бути не може. Тому хочеться, щоб справді ось ці плакати несли якраз те, що вони повинні нести. Це, да. І що вони говорять, любов, ви удивительні. Я думаю, що настільки как бы, піднімає дух людей, там, коли вони смотрять, приходять в центр, там, да, там, волонтерські видять плакати, то их окрыляет, и они видят не голые стены, а видят как бы то, что мир с нами, там, да, там, и видят позитив. А вот это самое главное. Бойцы уносят с собой. Тоже я хотела сказать, что так, мы знаем эти истории, когда наши солдаты берут плакаты, берут с собой, и они поднимают их дух. Тому это очень большая справа, то, что вы делаете, важливо, и чтобы мы все понимали, насколько мы єдні, что нас поддерживает весь мир. И так треба триматись всім разом на своем месте. Кожен робить те, що він може. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Так сподіваємося, що будуть ще сили розробити ваші особисті проєкти все ще попереду. Так? Будемо чекати ще того стану, який прийде до кожного митця, до кожного художника. Але поки що об'єднуємось, гуртуємось і ми разом, і усім вам, і нам бажаємо мирного неба над головою. Побачимося вже у четвер. До побачення. До побачення.